4 роки без електроенергії з материка. Восени 2015-го окупований Крим поринув у темряву. Почалися віялові відключення. Такий блекаут виник, бо на Херсонщині невідомі підірвали електроопори. Тоді кримськотатарські активісти виступили проти відновлення електропостачання, бо таким чином Україна б фактично допомагала Росії анексувати свій півострів. Українська влада, яка спершу тиснула на активістів і прагнула відновити електропостачання, згодом визнала доцільність блекауту. Як все відбувалося? Далі в сюжеті. Осінь 2015-го. 1,5 роки війни з Росією і окупації Криму, а Україна все ще постачає на окупований півострів 80% всієї електрики. І нею, по суті, живляться російські військові бази, бо для потреб людей достатньо і потужностей місцевих станцій. Залишок великої електроенергії, він максимально йшов на укріплення військової сфери окупантів. Це ж десятки гарнізонів, це десятки зенітно-ракетних сучасних комплексів. Це Севастополь зі всією тією сферою, інфраструктурою військовою. Починається громадянська блокада. Падає перша опора ЛЕП, Мелітополь, Джанкой. Згодом виводять з ладу решту електроліній. Один із організаторів блокади Лінур Іслямов з часом розповість. Відрізати анексований півострів вирішили на початку вересня 2015-го. І за місяць реалізували обіцянку. До адмінмежі почали з'їжджатися активісти з усієї країни. Люди звонили, говорили, держитесь. Люди звонили, говорили, давайте, куда вам перечислить деньги. Надо вот отдать должное тем людям, которые приезжали и работали совершенно как волонтеры, поварами, помогали, мыли, убирали, накрывали. Это же огромный труд. Врачи. Приезжали врачи, которые оставались с нами. Это была энергия. Люди горели все. Керівництво України спочатку не підтримало блокадників. Їх штурмувала навіть Нацгвардія, а ще батальйон «Херсон» на чолі з нинішнім нардепом ПЗЖ Іллею Ківою. На активістів пішли зі зброєю. Позиція влади змінюється в грудні 2015-го. Росії ставить ультиматум. Буде постачання, якщо вона визнає Крим українським. Агресор каже ні. І прем'єр Арсеній Яценюк оголошує про тотальну блокаду Криму. І товарів, і енергії. С политической точки зрения, наверное, это были верные шаги, потому что, у нас отобрали целую республику автономную, а мы будем, скажем так, обеспечивать там светлое будущее. В окупованому Криму без української енергії починаються віялові відключення, зупинка підприємств, транспорту, інфраструктурних об'єктів. Окупант, який бравурно заявляв, що проживе без української енергії, починає хаотично шукати, як підживити півострів. Перші місяці вона звозила зі всієї Росії генератори літаками з Далекого Сходу, там з Хабаровського краю. Потім вона почала будувати потужні теплоелектростанції на газу. І вона без дозволу таких міжнародних корпорацій, як Siemens, почала використовувати їхнє обладнання. Виникли скандали. Тобто ми максимально ускладнили життя країні-окупанту. Аби вирішити ситуацію, окупанти беруться зводити енергоміст, на який витрачають шалені кошти. В 2017-му до 45 мільярдів рублів, наступного року удвічі більше. Сам переход, кабельний переход з Таманського полуострова до Керчи стоило 12 миллиардов рублей. Они 3 нитки этих пустили. Допустим, перестройка и модернизация энергосистемы юга России, там, где там в Краснодарском крае, еще 22 миллиарда рублей. Развитие сети в Крыму в самом 56 миллиардов рублей. Выяснилось, что, конечно, этих денег мало. Енергоміст проблеми не вирішив. Блекаути трапляються і донині. Військові бази на півострові зростають і тягнуть енергію. А в аномальну спеку потужності енергомосту не витримують навантаження. Окупанти починають тиснути на нелюдяність української влади, яка буцімто не жаліє кримчан. Были много спекуляций относительно того, что дескать, прекращать поставку электроэнергии, воды, продуктов питания. Это негуманно, ибо там наши граждане. Я хотел бы напомнить, что в соответствии с международными нормами
всю ответственность за социальное, политическое, правовое положение людей в оккупированной территории полностью несет оккупант. Окупований Крим стає тягарем фінансовим та політичним для російського агресора та кримської влади колаборантів. І поки агресор не вийде з півострова, ситуація для нього гіршатиме. Бо Україна ніколи не визнає Крим російським і не дасть про це забути цивілізованому світу. Жодний правитель України, хоч це президент, чи прем'єр-міністр, чи політики, народні депутати, жодний з них не осмілиться настільки, скажімо, знаєте, поставити хрест на майбутньому України. 6 років окупації Криму показали, солодкі обіцянки агресора обернулись бідою. Блекаути і перепади напруги, пустують залізничні та автовокзали. Без дніпровської води виходять з ладу систему меліорації. Постійна посуха знищує будь-які перспективи сільського господарства. Ще максимум 10 років окупації, і Крим повернеться до того ж жалюгідного стану, яким його передали Україні у березні 1954 року. Ріана Алієва, Олена Стецюк, Заман, АТР.